вона обширеніша буде виставка, правда? Ідемо? Давайте, я дівчата. Дівчата нічого не подивимося. Що, і тобі давай. Я хочу сюди колесо. Давай. А я хочу сюди. Хто керує, хто на каналі? Сюди я хочу. Ти хочеш сюди? Давай. А ти як хочеш сюди? А я хочу Ріць, а ти сюди. куди хочеш? Ти де? От. Дивіться, яка тут пісина. Якенька, до речі, не тверда. Правда? Там подивишся, будуть такі копійки. Ось який тут гачок. Тут, напевно, можна зачіплювати і тягнути на трусик. Дуже класно. Зарядка якась. Пішли подивитися, що там дівчата роблять. Юля з колеса зробила гітару. Ні, не можна, тільки бачок для пального. Люди заливають паску. А я не така. Так, що заливають? Я все поняла. Комусь тут зараз гайки скрутять. А я витираю. Він витирає, він наполірує. Продовжуємо оглядати виставку і ми прибули на пилораму. Брід зараз перевірить, чи все справне. Я вже бачу. Ой, Дивись, я я граю. не знаю, як це працює, я зараз поклали поворотом. Далі теоретично вона під'їжджає якось туди, або вона не під'їжджає, відбиває точно, одну штуку відбивають. Бачиш, вона в таких не відбиває. І відбивають сюди, опускають цю штуку, зверху, вибирають товщину, якою буде дошка, і отак от зрізають. І виходить така дошка, бачиш, якось тут порізати. Потім, коли всю колоду порізали, а знизу погляньте, знизу от така тирса відпадає. Це все після цього, після обробки дерева. Коли дерево ріжуть, то з нього такі опілки сипляться. Обережно. Салют! Тирса, не салют. Дивись. Потім, коли всю цю колоду зріжуть, то покладуть Салют! Овсія, який салют! Це буде салют на голові. Салют! Це тоненько, а сій обережно, щоб не порвати. Не підходь ближче. Чула сій, забирай. Воно змашено, не висипає. А що він робить? Об'ємно може в 3 плоскостях обробляти, можна розкромлювати цю саму плиту, можна фасади. Ви спочатку задаєте, що його програму що зробити? Програма складається, об'єм може бути ось така маленька кабінка, можна всю плиту білу. От цей плита, вакуумний ззаді компресор, він плиту тримає тягою, присмоктує. Можна вирізати навіть маленькі такі дрібнички, можна вирізати для меблів. Все ж таки розчитано меблеве виробництво, щоб посади для кухонні, може якісь двері відрізати, може розкрій робити такої плити, там кривої, не збираю зі стіни. Навіть в цій самому комплектації просто стіл дається більше, там висота, довжина. Дерева піднімай. Гриць сказав, що це рука, щоб піднімати дерева. Я думаю, ти правий. Ця щупальця велика, вона бере колоду. І потім передає її он туди, напевно, кладе, а там її вже рубає, бачиш? Дуже багато таких. І з нього виходить отаке паливо. Його в мішки
потім, напевно, закидають туди, в пічку. Я хочу подивитися. Пічка закрита. А можна туди подивитися? Хочеш в пічку глянути, подивитися. Бачиш? Що там? Розкажи мамі, що там є. Там кришка, бачиш, що там ручка є, відкривається. І оцей мішочок туди закидається, і він, напевно, там горить. А мішочок? Принаймні, я так думаю. Мамі, хочу туди. Бачиш, як шарка, бачиш, рукав, то звідти насипається все, можна в ту великий прицеп. Назбирати цілий прицеп. О, що ви дерево роблять? О, точно, їх не додалося. Так. На цій пилорамі краще видно, як працюють з деревом. Вона вже обрізана з усіх сторін. Ось в Юлі є перший шматочок. Бачиш, з цієї сторони ще зрізали кору, так от, а потім вже починаються такі маленькі дощечки. Всередині найякісніші дошки. І тирса тут не така, тут тирса дрібніша, тобто як пісок. Отака тирса, вона теж в сільському господарстві використовується. Мене перше. Тож тут під'їжджає ота штучка сидіння і зверху обрізає. А коли треба перевернути, то що це буде, Юля? Що ти робиш? Корабель? Юля будує дім. Будь ласка, потримай мені. Давай я тобі потримаю. А Грицю, ти мені потримай тут. Ні, не зверху. О, Сія знайшла. Сія, де ти викопала цю доску? Допомога прибула. Тут точно зараз. Грицю, пішли, я тебе. Обережно, щоб не поранились там. Юль, це що? Це так. Для кого? Для Юлі. Все, досить, більше не треба, дивись. Так, Юля, ось тобі стіна. Ось тобі одна стіна, Любиться. друга стіна, І палка, і ще. ось тобі третя стіна. Чи ці? Да, уже. Є вся. Та в нас буде падати, а чи закрила тобі хату. Все, хата готова. Та-да! Коли новосілля? Велком. Вже можна, да, Юль? Запрошуєш гостей, чи ще треба мебель? До пресу мембрану вакуумного і замовив собі модні меблі. Я сама зроблю. Юлія сама меблі зробить. Їй тільки прес і все. Мені подобається квартира-студія, так що можеш без мебель, без нічого. Точно. Надувного матрасу вистачить. Подивіться, що вони роблять. Так, а стій, все, забороняй. Ти ж такого важкого не носиш. Нічого собі, витягли дощечку. І потім я буду все збивати. Або. Ай, Головою. А ми тобі ще одну кімнату достроїли. Коридор. Мені не треба. О, койка. Мені не треба. Кидай, витягни її. Кидай. Ой, я ну його Оружие. Це вже оружие. Кому що? Ого! А цей полунош тяжко. Вставай на нього і уявляй, що це в тебе серфінгова дошка для серфінгу. Це не просто кулька, це м'ячик.
виробляється. А трошки так. А з тих переробок вони вже роблять такі дошки. Потім ці дошки забирають і везуть їх на будівництво. Навіть букви вирізані. А, Б, І, А. А стрибнути. Ось, це можна ту банку купити. Собі можна прикручувати, що це для мебелі, може бути ножка для стола, наприклад. А це ножка для стільчика. Машинку Машинку вирізало з дерева. Так, дуже класно. Бачиш, що така машинка. Він продовжує таким чином, нахиляється і повісно вирізає так, як треба. Раніше все це люди робили, а тепер техніка вирізає. Гарно? Купимо собі такий станок? Купимо? Так, Гриць згодний купити собі такий станок. Шановні глядачі, та сьогодні випускники завершення. Завтра виступи розпочне свою роботу комісія дизайнерів. Шановні учасники виставки, просимо приготуватися до здачі фотографії. Дивись, Юль, такими ножичками прикладають і інструментом. А коли треба широке, щось просто зрізати, ось таким ножичком зрізається. І не прикладається, вже готове. Зараз відкривається вата. Ось ось дядя показує. А не спокій гідравліка. Освітлення, лампочки стоять і будиночки. Екологія. Давай покажемо. Ходимо так, а там така качелька, там море таке, тут там, Сад, так? Дерева. ні, тут стіл такий, лавочки там, тут стадіон, ці футбольне поле, тут балкон. Лабіринт там он якийсь. Де а, ось. Так, це лабіринт засаджений. А тут басейн можна плавати. Коротше, все. Так, тут Це макет нашого майбутнього будинку. А Сія,